Від молока до мила. Чернівецькі учні також долучилися до підтримки української армії. Сучасних українських дітей не турбують дрібниці. Для щастя їм не потрібні іграшки і солодощі. Хочуть вони найнеобхіднішого. Ми хочемо, щоб була мирна, не було війни більше. Щоб солдати нашу країну захищили, щоб було завжди мирно. Навіть безтурботні дитячі серця не залишили байдужими події в країні. У нас болить душа через це. Тому вирішили не залишатись осторонь, а допомогти. Зібрали для українських вояків найнеобхідніше – і чай з макаронами, і пакети для сміття. Школярі придумали все до дрібниць, а вчителі підтримали. Не тільки матеріальне значення, скільки психологічне значення, щоб морально підтримати наших воїнів, щоб наше суспільство не було байдуже, щоб кожен член нашого суспільства приймав в цьому участь, і ми переможемо. Однозначно, тому що той, хто сильний духом, переможе найкращу зброю. Аби підтримати захисників вітчизни, дітки перших-других класів писали листа невідомому солдату. Дорогі наші солдати, я учениця 2-го А класу, 2-ї гімназії, міста Чернівці. Хочу підтримати вас в такий важкий час, в таку важку пору. Стійте там до кінця, не здавайтесь. Я за мир. Також записали звернення українською, російською і англійською мовами, аби весь світ почув не тихий дитячий голос.